Четверо загиблих, десятки постраждалих, серед яких вагітна. Це наслідки сьогоднішньої атаки країни-агресорки лише у столиці. Росія масово навдарила Україну ракетами, перед цим випустивши шахеди. Під ударом опинилися Київ, Харків, Миколаїв та західні регіони. Під час обстрілу по Україні навіть Польща піднімала авіацію для перехоплення російських снарядів. Всі наслідки ранкових злочинів РФ станом на 7 лютого зібрали в одному випуску. Закликаю вас підписатися на оперативні новини та одразу ж переходимо до головного. Розпочнімо з української столиці. Сигнал «Повітряна тривога» пролунав у Києві о 5:55 ранку. Повітряні сили сповістили про те, що російська армія підняла у небо кілька бортів, що мають ракети. Згодом почала надходити інформація про маневри снарядів над різними регіонами. Перші вибухи кияни почули майже за годину після волання сирен. Ще сильніший бабах сколихнув місто о 7:44. Мер Віталій Кличко повідомив, у Дніпровський район столиці прямують карети швидкої допомоги. Там було зафіксоване падіння уламків. Трьом постраждалим надавалася допомога, двох із них госпіталізували. Велика вирва від балістичної ракети утворилася просто посеред мирного кварталу. Правоохоронці перекрили вулицю Гната Хоткевича в обох напрямках. Це пов'язано з ліквідацією наслідків ракетної атаки. Рух громадського транспорту тимчасово змінено та переведено за іншими маршрутами. Також пожежно-рятувальний підрозділ прямував у Голосіївський район. Саме ця частина міста прийняла найсильніший удар. Ворог вгатив по 18-поверховому житловому будинку. Сталося загорання на кількох поверхах. Станом на 13:11, за даними Сергія Попка, начальника КМВА, загинули четверо мешканців висотки. Ще 38 людей постраждали, серед них вагітна. Її разом іще 9 особами госпіталізували. Ймовірно, число жертв може змінитися. Зараз там триває розбір завалів, під якими, за словами очільника МВС Ігоря Клименка, можуть бути загиблі. Яка ситуація на місці трагедії, розповів Кличко з самого епіцентру. Почуємо. Всі вікна в цьому будинку, майже всі вікна вибиті. Поряд знаходиться дитяча школа, в спортзалі якої зараз надаються тимчасове приміщення для тих, хто потребує, тому що на вулиці достатньо холодно. І ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко зараз надати плівку, USB, чи застікліти ті під'їзди там, де нема загроз обвалу. І ці буде достиження, два під'їзди, наскільки пошкоджені сущі конструкції. І після цього вже будемо приймати рішення, що подальше доля цих людей, які живуть в цих під'їздах. Крім того, у тому ж Голосіївському районі палало приміщення СТО. Пожежа в будівлі охопила площу у 800 квадратних метрів, її вже ліквідовано. Згоріло чи пошкоджено близько 40 транспортних засобів. На місці продовжує працювати ДСНС. Також міська влада інформує, окупанти пошкодили тепломагістраль та 2 високовольтні лінії на лівому березі, внаслідок чого частина населення на деякий час залишилася без світла. Що стосується області, то у Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків, ще господарчі споруди та комунікації. За попередніми даними, без постраждалих. Рятувальники ліквідували наслідки ворожих обстрілів. Загалом на ліквідації були задіяні 26 рятувальників та 5 одиниць техніки. У Харкові попередньо попадання у Слобідському районі. Обстріл ракетами С-300 розпочався 6 ранку. Є пошкодження нежитлової інфраструктури. Отримала легкі ушкодження 52-річна жінка без госпіталізації. Огляд місць триває, про це сповістив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синігубов. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 22 населених пунктів Харківщини. На додачу окупанти посилили удари керованими авіабомбами. Протягом доби обстрілювали Ветеринарне, Охрімівку, Малу Вовчу, Піщане та інші населені пункти. Величезні вирви у приватному житловому секторі та близько 20 будинків без дахів. Перші кадри наслідків атаки окупантів у Миколаєві показав мер Сінкевич. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, газові та водопровідні мережі. Цивільних кошмарили безпілотниками. На жаль, одна людина загинула.
У Новомосковському районі Дніпропетровщини уламки дрона попередньо пошкодили комунальне підприємство, яке займається благоустроєм міста. Про це повідомили у ОВА. Потрощена майже вся комунальна техніка – трактори, екскаватори, багатофункціональні машини та самоскиди. Гучно було і на Павлоградщині. Одну ракету збили, але є влучання по інфраструктурному об'єкту. Люди при цьому, на щастя, не постраждали. Під час обстрілу по Україні Польща піднімала авіацію для перехоплення російської ракети, яка, за даними Львівської ОВА, була всього за 20 кілометрів від кордону із сусідньою державою. Та згодом ворожа ціль змінила курс. Ракета, що летіла в бік кордону з Польщею, змінила курс і рухається в напрямку обласного центру. Подбайте про себе та рідних. Про це повідомляв голова ОВА Максим Козицький. Тим не менше, на жаль, є влучання і у Львівській області. Промисловий об'єкт на даний момент загорання на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезно Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Додам, що в одному із сіл Миколаївської громади Стрийського району у полі за 400 метрів від житлових будинків виявили уламки ракети, що не здетонувала. Це та ракета, яку підбили наші сили ППО. На місце вже виїхали вибухотехніки. Загалом же загарбникам застосовано 64 засоби повітряного нападу. Це, зокрема, ударні БПЛА, крилаті балістичні та зенітні керовані ракети. Знищено 44 повітряні цілі, 29 ракет та 15 ударних БПЛА. Звітують у повітряних силах ЗСУ. Дякуємо воїнам, які тримають небо та боронять наші мирні міста. Безмежна подяка всім, хто оборонить нашу країну на фронті та допомагає у тилу. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих від терору путінських вбивць. І я закликаю вас єднатися в коментарях. Пишіть, будь ласка, свої слова в підтримки. Подяки. Я впевнена, відчуття опори нині потрібне кожному з нас. Понад 200 населених пунктів у 6 регіонах Російської Федерації опинилися без світла. Про це пишуть про кремлівські РІА Новості 7 лютого. А це означає, що більш ніж 261 тисяча росіян залишаться цього вечора один на один із непроглядною темрявою. Все через негоду, пояснюють екстрені служби. За їхніми даними, проблеми з електрикою спостерігаються у 6 регіонах. Зараз я вам все конкретизую на мапі. Отже, підтвердив проблеми, зокрема, губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. Кілька фрагментів з його допису у Телеграм зацитую. У зв'язку з великою аварією на високовольтних лініях електропередачі відбулося відключення електропостачання в кількох районах міста Астрахані, а також у низці населених пунктів Приволського, Камизяцького, Нариманівського і Крянівського районів. Знеструмлено соціально значущі об'єкти, частина з яких продовжує функціонувати за рахунок резервних джерел харчування, уточнив місцевий чинуша. Кілька селищ без електрики в Оренбурзі теж злощасна негода винна. Ну, як інакше? Причиною аварії енергетики назвали сильну хуртовину та вітер із поривами до 28 метрів за секунду. Наразі фахівці займаються відновленням електропостачання. У ліквідації аварій задіяно 15 бригад «Оренбургенерго», 39 енергетиків та 15 одиниць спецтехніки. Снігова буря накрила Челябінську область. На тамтешньому литовищі затримуються рейси, на засніжених дорогах застрягає техніка. Через несприятливу ситуацію для водіїв одразу у кількох регіонах перекриті траси. Стосується це і російської столиці. Над Москвою навис циклон «Ольга». У головному мегаполісі Російської Федерації восьмибальні затори утворилися просто посеред робочого дня. Що буде ввечері, навіть прогнозувати страшно. Синоптики рекомендують утриматися сьогодні від поїздок на власному авто та пересідати на громадський транспорт. Адже надзвичайники протягом дня вже зафіксували низку аварій. Зокрема, велике ДТП через снігопад бачили у Підмосков'ї. На трасі М8 Холмогори зіткнулися 22 машини. Внаслідок події загинула одна людина і госпіталізовано щонайменше четверо. Рух на трасі М4 повністю зупинено, у бік Москви рух повністю заблокований.
Аеропорти на тлі сильного снігопаду працюють штатно, але затримки рейсів не виключені, розповіли в Росавіації. Згідно з табло аеропортів Московського регіону, зараз у Шереметьєво затримуються 3 рейси, у Внуково – 4, скасовано і ще 3 затримуються. Напередодні близько 200 тисяч людей залишилися без електрики у Дагестані. Міністерство енергетики Росії повідомляло, що причиною стали, знову ж таки, несприятливі погодні умови. Сильний вітер швидкістю до 30 метрів за секунду та дощ. До 21.40 вівторка аварійно-відновлювальні роботи було завершено. Нагадаю, що вчора ми попереджали про рекордні опади, які мають накрити російську столицю. І саме сьогодні москвичі готуються до просто таки апокаліпсису. Очікується, що на ВДНГ висота снігового покриву за добу зросте на цілих 11 сантиметрів. І зараз вона становить 53 сантиметри, що в півтора разу вище за норму. І це навіть не все. На найближчі 12 годин очікується приріст снігу, і він становитиме додатково ще 4 або ж навіть і 5 сантиметрів. А отже, московські кучугури можуть повторити рекорд дня 1999 року, коли було аж 58 сантиметрів заметілі. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже внутрішньо прийняв, що точно йде з посади. Сама заміна залізного генерала станеться найближчими днями. Все буде спокійно. Не так, як собі уявляють. Про це говорять обізнані інформатори із вищого військового кола, з якими поспілкувалися журналісти видання «Українська правда». У свіжому матеріалі УП співрозмовники авторів статті підтверджують. 29 січня Залужний збирався обговорювати плани війни на 2024 рік із міністром оборони Рустемом Умєровим та президентом Володимиром Зеленським. Розмова президента з головкомом була напрочуд спокійною, але геть не стосувалася планування війни. Зеленський прямим текстом повідомив Залужному, що вирішив переформатувати військову команду, зокрема, замінити головком АЗСу. Президент запропонував Залужному знайти для себе нове місце. Як варіант, стати радником з питань модернізації війська. У відповідь головком подякував Зеленському за щирість, але від пропозиції відмовився. Як і від прохання самостійно написати заяву на звільнення. Мовляв, якщо Верховний головнокомандувач вирішив замінити головком АЗСУ, це його компетенція і має бути саме його рішенням. Кінець цитати. Для Валерія Федоровича слова президента не стали сюрпризом, стверджують анонімні інформатори. Які були емоції? Процитую наступний фрагмент публікації. Заміна станеться днями. М'яко, не так, як всі собі уявляють. Все буде спокійно. Та й Залужний вже внутрішньо прийняв, що точно йде, підсумовує УП один із високопоставлених представників команди Зеленського. Скажу навіть більше, на зустрічі того ж 29 січня глава держави не називав прізвища того, хто може стати новим головнокомандувачем ЗСУ. Але дав зрозуміти, що найближча команда, яка працювала із Залужним, повинна піти разом із ним. Передусім, йшлося про начальника Генштабу Сергія Шепталу. Крім того, свої посади та вплив мали б втратити люди з найближчого оточення пана Залужного, які у внутрішній лексиці Офісу президента входять до категорії так званих порохоботів. Це, наприклад, особистий помічник Залужного Костянтин Бушуєв чи головний радник генерал Віктор Назаров. Але що далі? Головкому яких тільки посад не пропонували, якщо вірити чуткам у медіа. Під час приватних розмов заїкалися і пропозицію посла в одній з країн НАТО, і про секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Але, схоже, на подальше майбутнє у Валерія Федоровича інакші плани. Головнокомандувач у разі відставки збирається зайнятися своїм здоров'ям, а також, можливо, розпочати викладацьку діяльність, пише та сама «Українська правда». За інформацією журналістів, про це він вже оголосив своєму найближчому оточенню. Відомо, що у кінці грудня 2023 року, якраз під Новий рік, Залужний захистив дисертацію з права та здобув науковий ступінь доктора філософії. Захист відбувся в Одеській юридичній академії. Тема дисертації головнокомандувача засекречена, однак
Ключові слова показують, що пов'язана вона із військовою дисципліною, дисциплінарними проступками та стягненнями. У роботах головком підписаний як аспірант кафедри адміністративного, цивільного та господарського права і процесу Академії державної пенітенціарної служби. Тому цілком імовірно, що поки що чинний і єдиний головком може приділяти більше часу науковій діяльності. Аналітики стверджують, потенційним поки що звільненням Залужного президент може насправді зробити велику послугу самому генералу, але не країні. І навіть не собі, хоч він навряд про це здогадується. Заміна Залужного остаточно закріпить за ним статус культового героя у російсько-української повномасштабної війни. Все, що буде далі, вже не впливатиме на його репутацію, вважають експерти. І навіть немає значення і те, на кого замінятимуть генерала. Нагадаю, нині у Зеленського розглядають дві кандидатури на пост головкома. Перша – керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Друга – командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Ось яка характеристика для цих дієвих осіб наводиться журналістами УП. Призначення Буданова, очевидно, легше провести медійно. Він організовував не одну блискучу диверсійну операцію, але в замкненій системі ЗСУ ніколи не планував масштабних операцій. Тому це призначення може бути сприйнято неоднозначно. Натомість Сирський, який дав за життя 1,5 великих інтерв'ю в Збройних силах, уже зараз командує обороною на величезних секторах. Але за командувачем сухопутних сил стійко закріпилася слава людини, для якої виконання задач важливіше за кількість покладених для цього життів. А що кажуть про останнього його ж бойові колеги? Знову ж таки, наведу пряму мову. Увага! Він дуже вимогливий до себе і до оточення. Він кризовий менеджер, робота якого полягає в гасінні пожежі, якщо так можна сказати. Росія має дуже серйозні резерви і потужності в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». І його завдання полягає в тому, щоб постійно і меншими силами, по-перше, стримувати противника, по-друге, коли є нагода, завдавати йому успішні ураження, розповідає керівник прес-служби ОСУ «Хортиця», капітан ЗСУ Ілля Євлаш. Він звернув увагу на те, що саме під командуванням генерала Сирського звільнено найбільше українських територій за 2 роки повномасштабного вторгнення ворога. А яка кандидатура здається вам найбільш підходящою? Можливо, це хтось інший, про кого медіа публічно не згадують у контексті наступника Залужному? Напишіть у коментарях свої пропозиції та варіанти прізвищ. Білгородська область на вухах із самого ранку. З 9 години 7 лютого там повідомляють про обстріли прикордонних населених пунктів. Так, Шебекіно приймало удар на себе. Губернатор В'ячеслав Гладков написав у Телеграм про 2 постраждалих. Це співробітники одного із промислових підприємств. У чоловіка осколкове поранення верхньої кінцівки, у жінки – контузія. Також є пряме потрапляння по території стоянки промислового підприємства, посічено 10 машин та пробито покрівлю в одному із цехів. Але це тільки початок. Нова хвиля накрила область РФ після опівдня. Здригалася сусідня із Шебекіно – Нова Таволжанка. Окраїна села Порос Грайворонського міського округу також зазнала атаки за допомогою дрона «Камікадзе». Як стверджують російські пропагандисти, у всьому винні Збройні сили України. А взагалі, гаряче стало у другій половині дня. Небезпека досягла такого рівня, що у регіоні довелося вмикати сирени ракетної небезпеки. Паніка на всі 100%. На цих кадрах жителі Білгорода тікають до укриття. Як повідомляє Чинуша Гладков, над самим Білгородом та Білгородським районом спрацювала система протиповітряної оборони. Збито 7 повітряних цілей на підльоті до міста. Є пошкодження на території одного із промислових підприємств. Телеграм-канали публікують наслідки обстрілу. За даними місцевих пабліків, водій постраждалої фури вижив. Ось, прилетіло, бачиш? Вас прямо в нього, в асфальт. А що, прильот, да? А водила жив? Слава Богу, братан! Серед потерпілих хлопчик 10 років. Малий злякався вибухів та перебіг дорогу на червоне світло. Його збила машина. Більше подробиць про стан дитини немає.
Ввечері пішла ще одна хвиля атаки. Ось що чули місцеві жителі у себе за вікнами. Телеграм-канали сповіщають, два дрони атакували електропідстанцію в районі села Волоконівка Чернянського району. Через вибух на об'єкті почалася пожежа. А ще місцеві жителі повідомляли про вибух біля заводу ЖБК-1 у районі Крейду. Що пише російське Міноборони станом на вечір? Цитую. Близько 19:50 за місцевим часом припинено чергову спробу київського режиму здійснити терористичну атаку по об'єктах на території Російської Федерації із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Черговими засобами ППО 5 реактивних снарядів було знищено над територією Білгородської області. Військовослужбовець поранений внаслідок обстрілу у Курському регіоні. За даними «Астра», обстріл було здійснено вчора, 6 лютого, в районі села Волфіно. 23-річний контрактник на прізвище Амбарінов отримав легке поранення. Серед мирних мешканців ніхто не постраждав. Не лише обстріли лякають росіян. У республіці Інгушетія, а це, зазначив суб'єкт Російської Федерації, будинок злетів у повітря. Вибух стався у селі Новий Редант на вулиці Цурова. Постраждалих двоє людей, їх госпіталізували до районної лікарні. За попередньою інформацією, у домі вибухнув газ. У помешканні знесло дах, вибило вікна та двері. Російські так звані засоби масової інформації також повідомляють про потужний бабах біля Іжевська. Причина вибуху невідома. Військові пабліки пишуть, що вогонь видно на полігоні одного з підприємств ВПК, де відбуваються випробування ракет та ракетних двигунів. Не знаю. Ах. У Тулі працюють партизани. Напередодні невідомий підпалив прибудову тяглової електропідстанції. Пожежа сталася близько 23-ї години вівторка. За допомогою легкозаймистої рідини невідомий чоловік підпалив будівлю підстанції «Тулгорелектротранс» на вулиці Плеханова, після чого втік. Вогонь пошкодив фасад та внутрішні стіни приміщення. Нині зловмисника шукають, пише проект «База». Як думаєте, чи знайдуть таки того, хто вчинив таку диверсію? І чи пов'язані між собою всі ці загадкові хлопки по всій території Росії? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Український військовий ресурс Deep State станом на середу, 7 лютого, констатує. Армія РФ продовжує просуватися на півночі Авдіївки, що на Донеччині. Вчора росіяни пройшли залізничний міст, а сьогодні вже намагаються через приватний сектор пробитися у бік автобази та знаку біля в'їзду до самого міста, зазначають аналітики. Крім цього, додають, щодня відбувається поповнення забудови особовим складом військ противника. На сьогодні Кривава Федерація захопила близько 18% території міста і продовжує далі тиснути. Підтверджують такі, на жаль, невтішні дані експерти та наші бійці. Так, один із профільних пабліків пише. На півночі міста ворог продовжує розвивати успіх. Російські окупанти просунулися в напрямку позиції «Брівно», колишній ресторан, та біля пісочного кар'єру. Також зацитую слова військовослужбовця Збройних сил України Сергія Волкова щодо ситуації та стану на найбільш гарячій ділянці фронту. Дійсно, вона критична. Дійсно, вона погана. Але вона була погана, насправді, і в 2022 році. Можливо, є якась думка, щоб просто відійти, але якщо ми будемо просто відходити, то ми будемо відходити до Ужгорода, каже захисник. Про те, що обстановка на цій ділянці передової дійсно надважка, свідчить і новий звіт Генштабу ЗСУ. Понад третина бойових зіткнень на фронті за минулу добу відбулася саме на Авдіївському відтинку, йдеться у матеріалах командування. Відбили 25 атак біля Новобахмутівки, Авдіївки та ще 9 атак поблизу Новосельського Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. Також противник завдав авіаційного удару в районі Олександрополя Донецької області,
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 15 населених пунктів. Серед них Олександрополь, Новобахмутівка, Очеретине, Авдіївка, Первомайське, Нетайлове – все це Донецька область. Окупанти, ймовірно, захопили Веселе на північ від Соледара та мають просування в Авдіївці і біля Новомихайлівки. Відзначають у новому зведенні Інституту вивчення війни, про що ми говорили з вами і вище. Втім, до крайнього песимізму вдаватися зарано. І взагалі не варто. У Авдіївці та Куп'янську, а це вже Харківщина, і це так само не менш простий напрямок, ситуація стабільно важка, але не фатальна, наголошують фахівці мілітарної справи. Експерти доводять, що у березні перед Збройними силами України відкриється вікно можливостей. Потрібна лише допомога Заходу, переконує військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Далі цитую. Не треба посипати голову пепелом і, розмахуючи руками, кричати «все пропало». Ні, наголошує пан Коваленко. Повторюся. Наступ росіян на Куп'янськ триває вже понад півроку. При цьому відносна численність груп військ Захід за цей період критично не змінювалася. Себто війська окупантів наступають, перебуваючи в стані регулярної компенсації втрат. Наприклад, у середині грудня 2023-го у складі ГВ Захід було близько 740 танків, а в середині 2023 року особового складу у західних було майже 63 тисячі. Кінець цитати. Повертаючись до Донеччини, мешканців області евакуйовують до безпечніших регіонів України на тлі активного наступу армії загарбників. Жителі Авдіївка, Краматорська та села Новодонецьке залишають прифронтові населені пункти поїздом та відправляються із Покровська. Тим часом Жозеп Борель, високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки, пообіцяв до кінця поточного 2024 року надати Україні понад 1 мільйон 155 тисяч боєприпасів. Нагадаю, 6 лютого представник ЄС прибув до Києва з четвертим від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації дводенним візитом. До слова, європеєць сьогодні ж оглянув частину виробництва армії дронів в Україні. І це співпало з анонсом від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова про те, що найближчими місяцями в Україні почнуть випускати аналог російського дрону «Камікадзе» «Ланцет». Давайте почуємо. По суті, запуск ринку компаній, які виготовлюють дрони по типу «Ланцет». І дрони по типу «Ланцет», вони там досить високотехнологічні, і знадобилося півроку для того, щоб розігнати ринок в цьому напрямку, і зараз на радарах є певна кількість компаній, і ми тестуємо продукти. Буквально в найближчі тижні вирішиться доля найближчих контрактів по дронам типу «Ланцет». Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як вам такі перспективи щодо розроблення наших персональних і вітчизняних дронів «Камікадзе» на території України. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас», аби знати і бачити більше. Ми практично щодня з колегами відслідковуємо, що відбувається на фронті, та розповідаємо вам про зміни на мапі бойових дій. Додам, що нові БПЛА зможуть давати ще потужнішу відповідь на терористичні атаки РФ, зокрема, як це було сьогодні зранку.